Моя мрія найбільша. Знаєш, моя пісня «Гарна і нова», починаємо її знову. Це інклюзивний безбар'єрний простір, літня читальна зала, тому що це додаткова можливість, це додатковий майданчик популяризувати не тільки читання, популяризувати українську культуру, літературу. Це ще можливість підсвічувати наших людей з інвалідністю, котрі є в нашій громаді, в нашому суспільству, вчити суспільство взаємодії з людьми з інвалідністю, показувати подвиги наших ветеранів, котрі б могли б в майбутньому відвідувати такий простір. Оце моя найбільша мрія. Я, користуючись нагодою, якщо хтось є із глядачів, хотів би фінансово підтримати або якось долучитися до того, щоб цей майданчик у нас створився, то мої контакти, я є в всіх соціальних мережах, можна звертатися, щоб ми разом спільно зробили крутий простір, який би став не просто візитівкою бібліотеки. Це могло б стати візитівкою Ужгорода і візитівкою області взагалом. І поки що, ну, це така моя найближча і найбільша мрія. Якщо ми, дасть Бог, її реалізуємо, то я впевнена, що в мене з'явиться ще якась нова мрія і нова ідея. Ми наразі шукаємо фінансові можливості для того, які б могли нам покрити власне сам процес укладання бруківки, тому що це будівельні роботи. Зараз за державними програмами на це не передбачено таких коштів, тому шукаємо гранти, які б покривали такі витрати, і беремо участь активно в конкурсі для того, щоб це вже нарешті питання закрилося і ми могли рухатися далі.